Шановная громада, мне только что передали, что на наш пляц уваходить колонна белорусского згуртования войсковцев. Давайте дадим им махчимость показаться нашим телеглядачам. Кандидатская камера сюда. Прямо з Мінського дому літератора, де сьогодні відбувався установчий з'їзд білоруського згуртування військовців, колона виходить на нашу сцену. Будь ласка. Ну що ж, як бачите, яны поступили сапраўды по-вайсковому, выслушай свой авангард у выглядзе Сержука Сокола-Войша. І зараз я даю слово старшині белорусского згуртования войсковцев, подполковнику Миколаю Статкевичу. Шановне господарство, зараз у Мінску відбувається з'їзд, перший установчий з'їзд белорусского згуртования войсковцев. Мы, войсковцы, народженцы Беларуси, приехали з різних кутков Беларуси, приехали за 1000 километров отсюль, щоб виказати свой клопот за нашу батьківщину, за її льос, щоб сказати, узнять свой голос, щоб узнять свой голос за тое, щоб були прийняті хуткі заходи об створенні системи національної безпеки, бо миру и спокою на нашей земле погрожает небезпека. А теперь дозвольте мне от ім'я з'їзда зачитать вам зворот, який був прийнятий тільки що, півгодини на гэтым з'їзді. До Верховного Совета політичних партій і народу Білорусі. Зворот. У тяжкий і відказний для нашої батьківщини час ми, білоруські військовці, вимушені казати своє слово. Ми звертаємося до народних депутатів, політичних діячів, усіх людей Білорусі. Знову вирішається льос нашого краю. Політичний, економічний хаос, усе більш охопляючи былую соціалістичну систему, погрожає нанести смертний удар і нашій республіці, яка винесла безліч випробувань і зараз несе на себе чорнобильський тяжар. Шановні демократи і консерватори, комуністи і антикомуністи, люди Білорусі, будьте пильними, откиньте старі кривди. Хай родная земля дасть вам силу і розуму свідомість, що наш покутний народ має, може, апошній шанець свого національного відродження. Треба зробити все, щоб забезпечити мир і спокій на Білорусі, дасть можливість нашому талановитому, працьовитому народу хутчей досягнути економічного і політичного прогресу і впевнено крочить у 21 стагоддя у сім'ї цивілізованих народів. Одной з умов гэтага з'являецца зараз створення республікай уласнай сістэмы обороны і бяспекі. Мы, беларускія вайскоўцы, сумленна служили присязе краіне под назвай Союз Советских Социалистичных Республик, тому что гэта была і наша краіна. Зараз, калі Советский Союз распадаецца, кожнаму трэба рабіць свой выбор. Десятки тысяч народженцев Беларуси войсковая служба раскидала по велизных обшарах Европы и Азии. Розный у нас лёс, розные політичные погляды, але есть одно, что яднае усіх нас, от солдата до генерала. Это шчырая и незгасальная любовь до батьківщины. Дзе б мы не проходили службу, але праз гады и далі несем у сердце частинку маці Беларуси. Мы заявляем, что были и заўсёды будем со своим народом. И коли треба, то готовы присягнуть на верность нашему червоно-белому стягу. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Дякую! Живе белорусское войско! Живе! Дякую. Лево, фронт! Кроком! Руш!
Ведаеце, я некалькі дзён таму спытаў у Мікалая Садкевіча па сваёй журналісцкай працы. Ну, вось вам, сказаў я, прыходзілася заўжды гаварыць, калі там ухвалялі, альбо наадварот, вайсковыя начальнікі, служу Советскаму Саюзу. І я спытаў, а як жа будзе ў нас на Беларусі? І ён мне сказаў, мы будзем гаварыць, служу райдзімем.